Щорічно проводиться така акція «Посади дерево». Цього року акція доповнена ще «Посади дерево і доглянь його». Площі, які ми плануємо посадити, майже підходять під завершення в зв'язку з ранньою весною. Що би хотілося сказати присутнім і відносно є присутній голова райдержадміністрації Недзельський Володимир Йосифович, є директор школи, є заступники, є районної ради, сказати, що ми не тільки рубаємо, ми і садимо, і доглядаємо те, що вірила нам сьогодні держава. І ми нема такого участка, нема такої площі, де би воно сьогодні було б не засаджено. Площі, які виходять з-під рубки, весняний період практично попадають під заліснення. І привучувати молоді покоління є Зазулівське шкільне лісництво, ще одне є шкільне лісництво Білокам'янське, де би передавався досвід, де би передавалися якісь напрацювання. І, можливо, зміна наступних кадрів, яка би йшла от іменно від тих заінтересувати молодих школярів, щоб вони також присвятили свою трудову діяльність лісу. Сьогодні дуже гарний такий повід зустрітися на пригоді і зробити добру справу посеред дерева. Ну, мені подвійно приємно прийняти участь, оскільки є Зазулівське лісництво, це моя рідна школа. Я маю подвійне задоволення від того. Я думаю, що такі заходи вкрай необхідні, оскільки зрізати саме легше, а посадити і вирости треба довгий-довгий час чекати. Тому думаю, що сьогодні ті дерева, які ми посадимо, обов'язково приймуться. Схема посадки тут 8 рядів сосни, 2 ряди дуба червоного. Ми розставимось по цьому. Кожен стане на свій рядок. Після того я поясню, як саме працювати тим мечом. Ну а в загальному я зараз знаходимося в Зазулівському лісництві, квартал 7-й квартал, 20-й відділ Зазулівського лісництва, площа 0,4 гектара, зруб 2014 року.